відомі мережі щодня відкривають все більші та розкішніші ресторани, щоб привабити якомога більше відвідувачів. А от у Швеції побудували мініатюрну копію «Макдоналдс», у яку мають намір запросити тисячі дуже важливих гостей. Але завсідниками такого ресторану стануть зовсім не люди, а бджоли. Адже всередині це справжній вулик. У такий спосіб компанія привертає увагу до проблеми зменшення чисельності бджіл у світі. Вже 5 таких ресторанів-вуликів розмістили біля діючих закладів мережі, на дахах та у двориках. Згодом їх продадуть на аукціоні, а отримані кошти передадуть у фонд «Дім Рональда Макдональда». Навіть крихітні речі можуть принести величезну користь.